Виставка знищеної ворожої техніки відкрилася в Харкові. Декілька десятків розбитих і спалених ворожих машин привезли волонтери. Танки, БТРи і САУ шукали на місці боїв. Витягати їх дуже часто доводилося з багнюки та замінованих рашистами полів. Встановили техніку на двох в'їздах до Харкова, а зробили це, щоб показати сили незламні захисники обласного центру, які першими зустрічали ворога у лютому 22-го і зараз боронять місто. Пан Віталій із сином роздивляються по іржавілу ворожу машину. Це шинка, вроді. Ну, ПВО. Вони живуть практично через дорогу в сусідньому мікрорайоні, на околиці міста, і дуже добре пам'ятають, як по них били із цієї техніки. Почуття були рік тому, коли там от по району прилітало кожного дня. Прямою наводкою з Малої Рогані будинки прилітало, вон з краєчку. Другий будинок теж там кришу рознесло, дах. У нас там на районі теж прильоти були. А цей хлопець вже встиг повернутися з Польщі, куди виїжджав минулої весни. Тепер із цікавістю оглядає вороже залізяче, яке зупинили наші захисники. І зараз сподіваємося, що... І зараз сподіваємося, що переможуть наші військові хлопці і все. Щоб усе вже повернулося на старі місця. А то зараз усім дуже складно. Щоб усі друзі, родичі повернулися з-за кордону. Щоб відсвяткувати перемогу нарешті. Щоб відпразнувати перемогу, наконець. Танки, БТРи і МТЛБ. На іржавому залізячі ще біліють рашистські зетки. Техніка вже викликає не острах, а цікавість. Хлопці залазять всередину, повертають башти. Ми побачили, що наша армія дуже потужна. Знищує цих орків, які напали на нашу землю, які вбивають наших громадян, наших дітей, що наші хлопці молодці. І ми надіємося, що буде наш контрнаступ, і ми цих загарбників погонимо з нашої країни. Тільки-но привезені з фронтів, не реставровані, з гострим склом побитих вікон, рашистські бойові машини все ж нагадують про окупантів, які, за великим рахунком, не так уже й далеко відкотилися від Харкова. На обгорілій броні стоять експонати – ящики з-під боєкомплектів та чоботи загарбників. А ось ця інсталяція називається «Руський мародер». Саме так російські солдати вивозили з України крадені мікрохвильовки, пральні машини та телевізори. Три ворожі тигри привезли з-під Балаклії. Ці тигри стояли в ангарі, по якому ударили наші бійці хаймерсами. Там дуже багато техніки. Три тигри, три БТРи, КАМАЗи їхні. І ці ангари вже розсипаються, і дуже важко було забрати цю техніку. Рашистську техніку забирають з полів і ангарів, розказують організатори експозиції. Часто це зробити досить тяжко. Ці локації бувають заміновані. Ми визиваємо МЧС, вони дивляться, можемо ми забрати чи ні, розміновують поля. Тільки потім ми її забираємо на наші локації. Коли були дожді, дуже важко її тягнути. Є тут і трофейна техніка, яка не на ходу, та все ж таки навіть у такому стані працює на нашу перемогу. Це у нас БТР-82А, це російська техніка, якою ми заволоділи, перекрасила в наш піксель, і вона знищувала хлопці з 53-ї, з 92-ї, з 93-ї бригади, приїжджають і знімають усі необхідні запчастини, ставлять на нашу техніку і також продовжують воювати, знищувати ворогів, які вдерлися на нашу землю. Співорганізатор виставки, оглядаючи машини, розвінчує міф, який сусідня країна-агресорка намагалася створити навколо своєї нібито непереможної армії. Це БТР-80. Це БТР-80. Ось він хлопнув і розкрився. І показав усю суть виробництва СССР та Росії. Ось він увесь гламур. Зовні пофарбований, гарно. Солдат у гарній новій формі, у такому пікселі. Ось генерали там пихаті. Там велика Росія, Київ за 3 дні. Граната бахнула, і він розвалився. Ось зварювання. Видно, що ця підніжка, вихід із БТР, відвалювалася багато разів. І солдати її весь час приварювали. А вона знову відвалювалася. Вони її постійно приварювали. Так
Таких виставкових локацій зі знищеною ворожою технікою у Харкові дві – на в'їздах до міста. Загалом тут уже понад 30 експонатів. І будуть ще, бо це і пам'ятники нещодавнім подіям, і символ незламності харків'ян, які змогли захистити своє місто. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».